По-сімейному, затишно і комфортно в залі, де відзначають родинне свято діти закладу дошкільної освіти номер 13 зі своїми батьками. Розпочався захід з перегляду цікавого фільму, підготовленого вихователями. «Сім'я – це найтепліше місце, де ти по-справжньому щасливий», котрий викликав масу позитивних емоцій в дітей та дорослих. Далі вихователь провела з усіма присутніми багато різноманітних цікавих конкурсів, котрі сприяли ще міцнішому спілкуванню батьків і дітей. На певний час батьки поринули в країну дитинства, де все гармонійно, весело і цікаво. Деякі татусі могли навіть порибалити зі своїми синами, що в звичайному житті не завжди вдається. Також кожна дитина змогла відчути себе справжнім перукарем, адже вони мали змогу навіть зробити зачіску своїм матусям та татусям, що було до вподоби усім. А гра в чарівний клубок ще раз довела, що вони всі з батьками – одна дружня дитсадіковська родина, а родинне дерево це тільки підтверджує. Від проведених конкурсів і діти, і їх батьки отримали масу позитивних емоцій і гарних вражень. Наразі було свято сім'ї. Ми з нашими діточками та з нашою вихователькою провели це свято разом. Займалися майстер-класом, проводили час разом, нам дуже всім сподобалось. На сам кінець діти разом з батьками взяли участь в солодкому майстер-класі, а саме прикрашали медові пряники різноманітними візерунками. Це було і смачно, і весело, і цікаво. Отож відчувалось, що свято вдалося. Адже родина, сім'я – це найдорожче, що є у нас, в кожного з нас. Ми сьогодні з батьками і з дітьми зібралися для того, щоб покращити наші стосунки, наші відносини. Адже ми садочку також як велика спільна родина. Тож нехай родинні цінності, котрі прищеплюються дітям з раннього дитинства, стануть для них зірцем, основою буття, котре вони понесуть у майбуття. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.